Богу, я маю можливість говорити на таку незвичну тему для кожного із нас. Знаєте, це тема, яка приносить і радість, і викликає страх. Страх, коли нам кажуть це робити, і радість, знаєте, коли ми це робимо, і ми бачимо якийсь результат. Знаєте, це тема євангелізації. І тема проповіді буде називатися «Якщо не я, то хто?». Знаєте, дійсно такі слова «Якщо не я, то хто?». Якщо не я буду розповідати людям про Ісуса Христа в своїй сім'ї, то хто це зробить? Якщо не я буду розповідати людям про Ісуса Христа на своїх роботах, то хто це зробить? Якщо не я буду розповідати про Ісуса Христа людям, може, які нам зустрічаються, і Бог нас побуджує це робити, то хто це зробить? Знаєте, наступну неділю в нас буде служіння, зцілення, звільнення, євангеліційне служіння для невіруючих людей. І якщо не я, якщо не ми, то хто зможе запросити цих людей в цей зал, щоб вони почули Слово Боже, щоб вони отримали зцілення, щоб вони отримали звільнення, хто потребує в цьому. Знаєте, якщо не ми, то хто? І хотів би зачитати основні такі місця, які мені припали до серця, коли готувався. Це 1 Петра, 2 глава, 9-10 вірш. Ви ж вибраний рід, царське священство, народ святий, люд придбаний Богом, щоб звіщати досконалості того, хто покликав вас із темряви до свого чудового світла. Знаєте, ми рід ізбраний, щоб звіщати Слово Боже, звіщати людям, які не знають Христа. Друге місце – це Римлян, 10 глава, 14-15 вірш. Але як покличуть того, в кого не вірували? Як увірують у того, кого не чули? Як почують без проповідника? Як проповідуватимуть, коли не будуть послані? Як написано, які гарні ноги в тих, хто благовістить мир, хто благовістить добре? Знаєте, як люди почують, коли ми не будемо говорити? Як почують наші рідні, близькі, як ми не будемо говорити, як почують наші сусіди, якщо ми дійсно не підемо до них. І Матвія, 28 глава, 19-20 вірш, такі слова. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповів. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Амінь. Знаєте, це послання Ісуса до нас, Він каже, щоб ми йшли, щоб ми проповідували, щоб ми навчали людей. І ці слова, вони звернуті до кожного із нас, до людей, які повірили в Ісуса Христа, які прийняли Його, люди, які читають Біблію, які пізнають Слово Боже. Знаєте, і наш найбільший приклад проповіді – це Ісус Христос. Знаєте, Він не сидів на місці. Ми читаємо в Євангеліях, Ісус Христос дуже багато ходив по містам, ходив по селам. Він не їздив на автомобілі, Він не їздив на конях, Він ходив пішком. І навчаючи своїх апостолів, тоді вони ще були учнями, як це робити, своїм прикладом, Він молився за людей, які отримували зцілення. Він молився за людей, які були в залежності, вони отримували звільнення. Бог звільняв. Ісус Христос показував своїм учням, як це робити. І зараз через своє слово, через навчання, яке є в церкві, Ісус Христос навчає кожного із нас, як це робити. І, знаєте, це велике доручення не тільки для апостолів було. Це доручення зараз, ця естафета передана кожному із нас. І кожен із нас повинен не забуватися, для чого це.
Знаєте, ми всі покликані бути свідками Христа і ділитися доброю новиною. Для когось я сказав, що це викликає якийсь дискомфорт, коли нам кажуть, що ось євангелізація, треба запрошувати людей, хтось буде казати, знову треба йти кудись, когось тягнути, приводити. Але, знаєте, Євангеліє – це просто добра новина, яку ми повинні звіщати людям. Бо як люди почують без проповідника? Як люди почують? Дуже важливо нам говорити, дуже важливо нам не умолкати. І апостол Павло каже, це 1 Коринфянам 9 глава 16 вірш, «Бо коли я благовіствую, нема мені чим хвалитися, бо це конечна потреба, і горе мені, якщо я не благовіствую». Знаєте, потреба – це наша дійсно повинна бути потреба, щоб ми благовістили. І я думаю, вірю, що на кожній домашній була на вступну бесіду, задавали питання, що нас мотивує благовістити, що нас мотивує розказувати людям про Ісуса Христа. І особисто для мене, я був на домашніх церквах, всі по-іншому, по-різному ділилися, в кого яка мотивація. Але особисто моя мотивація така, що я повинен це робити. У мене є розуміння того, що я повинен це робити. Не завжди цьому є час проповідувати. Не завжди хочеться нам це робити. Не завжди в нас є настрій це робити. Не завжди в нас є слово, яке ми можемо сказати. Знаєте, але рішення в нас повинно бути завжди. Бо так каже Бог. Неважливо, є в нас бажання чи немає в нас бажання. Наше рішення повинно бути нести людям Слово Боже. Я так думав, де саме краще проповідувати? І Соломон в книзі Екклезіаста каже, краще бути в домі плача, ніж в домі весілля. Оскільки там, де плачуть, можна побачити кінець усякої людини. І живому варто взяти це близько до свого серця. Знаєте, місце, де саме краще проповідувати, це на похоронах. Печально, але знаєте, але люди ніколи не скажуть, що не будуть тобі противорічити, що це не так, що Бога немає. Знаєте, коли лежить мертве тіло, і коли в нас є дві дороги, одна Божа дорога і одна дьявольська дорога, коли на похоронах розказує проповідник, люди всі, я так замітив більшинство, люди всі схилили голову і просто слухають. Знаєте, але як не хочеться проповідувати на таких містах, але Бог нам каже, краще бути в домі плача. Чому в домі плача? Бо наше серце в таких містах, воно трохи направлене не до наших якихось життєвих побажань, не до наших якихось сьогоднішніх машин, там, грошей і всього остального. Наше серце в такі моменти, я вірю, в нормальних, в людей, які сочувствують, направлене на розмислення свого життя. Чи правильно ми живемо, чи неправильно ми живемо, і куди ми двигаємося наразі. Знаєте, і якщо не я, то хто? Це питання повинні ми задати знов і знов кожному собі. Колись, в свій час, це Євангеліє мені хтось розказав, і воно лягло в моє серце. Свого часу, я вірю, кожному із нас присутніх на цьому місці хтось розказав це Євангеліє, і це слово, воно, знаєте, дало ріст, і ми є зараз в Домі Божому. І знаєте, я хотів би віддати славу Богу
за цих людей, які не мовчать, за цих людей, які говорять, і за цих людей, які проповідують Слово Боже і вовремя, і не вовремя. Знаєте, тому що якби не було цієї людини, яку Бог послав тоді в моє життя, мене би не було тут. Якби не було тієї людини, яку Бог послав до кожного із нас, нас би не було на цьому місці. Але, знаєте, слава Богу за таких людей, які не пройшли мимо, яких, я не думаю, може у когось було і поганий настрій, але було побудження Бога, але було рішення сказати комусь, сказати мені, сказати вам. І це, знаєте, і це його рішення, це слово, яке ця людина сказала, воно змінило дуже багато життів. Тому, знаєте, євангелізація – це не якесь притягування людей до церкви. Євангелізація – це не заставляння кожного із нас кудись іти, когось тягнути, приводити. Знаєте, євангелізація – це добра новина, яку чекають дуже багато людей в Василькові, яку чекають дуже багато людей, наших рідних, близьких, розумієте, яким ми десь не говорили, або вже давно говорили про Ісуса Христа. Знаєте, євангелізація – це добра, блага вістка для нас і для людей, які нас оточують. Амінь. І хотів би поділитися деякими пунктами. І перший такий пункт у нас буде – навчись слухати і вислуховувати людей. 1 Самуїла, 8 глава, 21 вірш каже: «Самуїл вислухав усі слова народу і переказав їх Господу». Хто був Самуїл в ті часи? Це був пророк Божий. Знаєте, в цей час ми, як пророки, діти Ісуса Христа, посаджені в Домі Божому, учні, по-різному можна назвати, але ми діти Божі. І сьогодні ми, як ті пророки, повинні навчитись слухати і вислуховувати людей. Знаєте, в світі дуже багато людей, яким нема з ким поділитися. Нема з ким поділитися якимись своїми, знаєте, і добрими, і поганими речами. Всі тільки говорять, розказують новини, але дуже багато людей, які хочуть, знаєте, це в когось є цілий мішок невисказаних якихось речей, які люди несуть, які бояться сказати комусь, бо їх осудять, бояться сказати комусь, бо їх неправильно зрозуміють. Знаєте, і як нам, людям, які увірили в Ісуса Христа, треба вчитися слухати, вислуховувати людей і слухати їх. В цьому році, знаєте, коли була молодіжно-підлітковий табір, і була вже скинія, ми там служили на ісповіді. Дуже багато, знаєте, дітей, підлітків, вони приходили і виливали своє серце. Я вірю, що була особлива атмосфера, знаєте, Дух Святий касався їхніх сердець. Але наше питання було тих людей, які сиділи просто там за столами, знаєте, їх вислухати і за них помолитися. Ці люди, діти, підлітки, вони з виду показували, що в них все добре, що вони такі гарні, що вони такі, будемо казати на молодіжному сленгу, круті, в них нема забот. Але коли сідали вони за столи, знаєте, і до мене приходили, і вони розказували такі речі, і вони просто сідали і починали плакати. Чому? Чому люди плачуть? Я вірю, в мене теж дуже близько сльози, я буває плачу, да? Але я вірю в те, що коли ми плачемо, у нас іде якесь очищення, ну, очищення наше духовне, може не фізичне, а духовне, бо ці сльози ми їх виливаємо. І вона розказувала мені, одна, друга, третя, дівчата, хлопці. І я потім, знаєте, після цієї ісповіді, вже закінчилося все, я вийшов і думаю, от
чим я можу цим людям допомогти? Мені так, знаєте, на душі після цього всього, яке я чув, стало так тяжко, знаєте, я думаю, я так задумався, а коли ми до Христа от приносимо ці всі, от його серце як болить, я тут почув там 15-20 людей, які мені говорили про це, знаєте, а Христу, коли він був тут на землі, коли його розпинали, коли його говорили погано, як його серце розболіло і розривалося, знаючи це все, знаючи, що люди щось неправильно говорять. Я думаю, чим я міг би допомогти, знаєте, цим людям? Я так думаю, реально, нічим. Я просто відійшов сам і став за них просто молитися. Бо, знаєте, я задумався, що крім Бога, їм ніхто не може допомогти. Чого це слово, знаєте, Самуїл вислуховував народ? Ми вислуховуємо народ, і в нас є зв'язок з Богом. В Самуїла був зв'язок з Богом, і він міг прийти до Бога і розказати всі проблеми людей, розказати все, що в них болить, все, за що вони переживають. Люди в світі, вони розуміють, що треба молитися, але коли якась приходить тривога, вони тоді моляться, вони не розуміють іншого. А в нас є дерзновення приходити до Бога і молитися за цих людей. Ми почули від когось, що у когось десь є якась хвороба, ми можемо за нього помолитися, піти йому розказати, просто піддержать, посидіть з ним. Ми помолилися, ми почули, що в когось є, з наших друзів якась проблема. Знаєте, невіруючих. Ми пішли їх, підтримали, і ми можемо ці слова, які б люди розказали нам, ми їх можемо розказати Господу. І Бог буде робити свою роботу. Бог буде касатися цих сердець, і вони будуть мінятися. І другий пункт. Не облічай і не кажи, що їм треба покаятися. Знаєте, цей пункт не про те. Бог посилає учнів, каже, ідіть, проповідуйте, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Не про те. Не треба зразу людям рубати, розказувати, які вони грішні. Знаєте, вони самі знають, що їм грішні. Ну, вони не знають, що їм треба покаятися. Бо в цьому світі вкрасти – це нормально. Робити якийсь гріх – це нормально. І наказання нема. І для людей, які не знають Біблію, які не були в церкві, які не чули Слово Боже, це нормально. І хотів би зачитати місце, це Івана, 8 глава, 1, 11 вірш. Всім знайома ця історія, але знову хочу її зачитати. Ісус вирушив на Оливну гору. Рано вранці наступного дня Він знову пішов у храм. Коли усі люди посходилися до нього, він сів і почав навчати. Книжники й фарисеї привели жінку, яку спіймали під час перелюбу. Поставили її перед людьми і сказали: «Вчителю, цю жінку якраз застали, коли вона чинила перелюб. Закон Мойсеєв наказує нам закидати таких жінок камінням. А що ти на це скажеш?» Вони говорили так, щоб випробовувати Ісуса і використати його відповідь проти нього самого. Ісус же, нахилившись, почав писати щось пальцем на землі. А вони не переставали питати. Тоді він устав і мовив до них: «Той серед вас, хто без гріха, хай перший кине в неї камінь». Знов нахилившись, він почав писати по землі. Почувши ці слова, всі почали розходитися. Спочатку старші, а за ними й молодші. Зосталися лише Ісус та жінка, яка стояла перед ним. Підвівшись, Ісус мовив до неї: «Жінко, де ж усі, хто обвинувачували тебе? Чи жоден з них не визнав тебе винною?» «Жоден, добродію», – відповіла вона. «То я не виню тебе», – сказав Ісус. «Іди собі і більше не гріши». Знаєте, Христос, будучи Богом, знаючи всі діла цієї жінки, він її не осудив.
він її не готов був побити камнями, він її не казав, тобі треба покаятися, ти зробила гріх. Він такого не сказав. Знаєте, милість Божа, слава Богу, що вона більша за нашу милість. Бо інколи нам хочеться сказати людині все зразу. А умісно це чи неумісно? Ми можемо навіть і не задумуватися на це. Нам хочеться іноді виказати все. А умісно це чи неумісно? Ми не задумуємося. Ми бачимо якісь послідки людини. Знаєте, і ми можемо казати, так, це ти робиш гріх, це тобі за те, що ти робиш гріх. А ми не знаємо, чого так сталося, чого так відбувається в житті людей. Як хочеться, знаєте, щоб моїм серцем управляли не емоції, а управляла милість, управляла любов Господа. Знаєте, я так учуся цьому і по відношенню до дітей, до своїх, коли вони щось роблять неправильно, хочеться взяти, знаєте, ремінця і дати по одному місцю. Але, знаєте, зупиняюся і думаю, мої емоції, буває, беруть надо мною верх. А я не хочу, щоб так було. Да, вони роблять якісь неправильні вчинки, і нам потрібно своїх дітей направляти, може десь і наказувати, але це не повинно бути. Так же само з усіма людьми. Нам треба спочатку навчитися вислухати людину, почути її. Не з першого разу вона нам може відкритися, ця людина. Не завжди вона нам може розказати, що в неї болить. Але якщо ми це будемо робити постійно і постійно, да, ці пункти, я говорю, не для ця євангелізація, яка буде в нас в неділю, ми вже повинні запрошувати, хай Бог нам відкриє, кого ми повинні привести, щоб людина почула Слово Боже, щоб людина отримала звільнення, зцілення. Знаєте, ці пункти, я кажу і для себе, і для кожної з нас, щоб ми це в процесі робили. Бог нас не поселив на необітаємий остров. Бог нас поселив в церкві і дав нам окруження, оточення людей, які нас оточують в місті, на наших роботах, знаєте. І для того ми там, може, і посаджені в цьому місті. Бог нас поставив туди, щоб ми несли це слово. Несли це слово, розказували людям про Бога і не осуждали їх. І не говорили, що їм треба покаятися. Амінь. Третій пункт – це скажи людині, що Бог її любить. Івана, 3 глава, 16 вірш. Ми знаємо всі це слово. Бо так сильно полюбив Бог цей світ, що віддав свого єдинородного Сина заради того, щоб кожен, хто в нього вірує, не був загублений, а здобув вічне життя. Знаєте, Бог полюбив цей світ. Бог полюбив кожну людину, незалежно від в яких вона гріхах, живе чи жила. Бог любить, Бог милує. І дуже багато в світі, знаєте, людям не кажуть, що їх просто люблять. Кому з вас останній раз казали, що вас хтось любить? Якщо піднять, ну, от будемо чесними, да? А як важливо казати людям, що ми їх любимо? Як важливо казати своїм дітям, що ми їх любимо? Для нас це смішно, знаєте, але Бог полюбив нас. І коли ми не будемо, коли ми чуємо це, що нас хтось любить, в нас є якась віра появляється. А коли ми цього не робимо, ну і не чує ніхто, то в нас немає цієї віри. Написано, що віра від чого? От слухання. От слухання. І Бог полюбив кожного із нас. І цю любов, яку Бог дає кожному із нас, ми повинні давати своїм друзям, невіруючим. Ми їх повинні полюбити Божою любов'ю, сказати їм, що Бог їх любить. Знаєте, історія великого проповідника була, коли він якомусь бандитському місті пішов до самого великого
бандита і відкрив двері і каже: «Бог тебе любить», і закрив, і пішов. Знаєте, і ці слова, колись пастир розказував цю історію, всього, всієї людини звучали, звучали і звучали, що Бог тебе любить. Ну, він не розумів, що так проїсходить. Може, він там щось з розуму не зійшов, але ця людина покаялася і стала ходити, стала учнем Ісуса Христа. Як важливо ці просто слова, да? Бог тебе любить. Ці три слова, щоб ми говорили людям, і щоб люди, в людей зароджувалася віра. Знаєте, Божа любов, вона безумовна, і жертва Ісуса Христа, вона безцінна. Четвертий пункт. Стань другом для людини. Притчі, 17 глава, 17 вірш. Написано: «Друг залишається другом завжди, а брат народжується, щоб розділити нещастя». Нелегко бути справжнім другом. Знаєте, дружба, вона вимірюється часом. Вона вимірюється якимись відносинами. Але дуже важливу роль, частину нашого життя займає це дружба. Кому ми можемо відкритися? Другу своєму. З ким ми можемо поспілкуватися? Своїм другом. З ким, до кого ми можемо піти в гості? До свого друга. З ким ми можемо розділити? З друзями, зі своїми. Ми можемо ділити і радість, і якийсь смуток. Ми можемо ділити своїми друзями. Хто нас підтримує? Друзі. І як важливо стати комусь другом. Дуже мало, дуже багато відкинутих людей в цьому світі. Дуже багато людей, яких немає друзів. І хай Бог покаже нам наших друзів. Хай Бог відкриє нам наші духовні очі, щоб ми могли побачити, з ким нам треба подружитися. Кого, кому запропонувати цю дружбу. Знаєте, кажуть, ми не можемо, не в мене нема друзів. Немає друзів тому, що ми самі не дружелюбні. Я думаю, що якщо ми з кимось почнемо приділяти якийсь час, приділяти спілкування, відкрити свій кошельок для когось, відкрити свій дім для когось, в нас появляться друзі. В нас появляться друзі, вірні, з якими ми можемо служити разом. Друзі, з якими ми можемо робити щось на роботі, працювати. І справжнім другом, я ж сказав, бути нелегко. Вони будуть дивитися на нас, чи підводимо ми їх, чи не підводимо. Знаєте, і коли ми дійсно станемо справжніми, справжніми, як Євангелія Івана каже, 15 глава, 13 вірш, ніхто не має більшої любові за ту, як хто душу покладе за друзів своїх. Справжня дружба – це важлива і цінна частина життя, що приносить радість, підтримку. Амінь. І п'ята пункт – це приведи людину в церкву. Матвія, 4 глава, 25 вірш. Великий натовп людей ішов за ним із Галилеї і Десятимісся, з Єрусалиму та з Йордану. За Ісусом ходило багато людей. Я задумався, чому вони ходили за Ісусом? Він багато зціляв людей, виганяв демонів з людей, він любив людей, він умів їх вислухати, він не облічав людей, він тільки облічав фарисеїв і книжників, людей, які законники, знали Слово Боже, а його не виконували. Він ніколи людей, які не знали, не читали Біблію, тоді цей закон, не знали закону, він їх любив, він їх вислуховував, він з ними спілкувався, він був їм друзями. І я вірю, що, знаєте, що коли ми дійсно будемо для людей, по цими пунктами, ну, цих пунктів може бути багато, але це деякі, ми будемо з людьми так поступати, я вірю, що ці люди, вони захотять прийти за нами. І в церкву, і на домашню. Нам навіть не треба буде їх
тягнути, як говориться, знаєте, вони самі захотять прийти і подивитися, чого ми так себе поводимо, звідки у нас це все. А це все нам дає Господь Ісус Христос. Він нам дав. На протязі якогось періоду, в якому в церкві ми навчалися, ми чули проповіді, ми читали Біблію, ми спілкувалися з наставниками, ми були научені цьому. І як важливо, знаєте, бути дійсно світлом для цих людей, які не знають Ісуса Христа. І я вірю, що якщо ми будемо це робити, люди підуть за нами. І Ісуса Христа також багато людей залишало. Одного разу Він звернувся до своїх учнів і каже, може і ви мене не хочете залишити? І Петро каже, куди нам іти? Ти маєш слово вічного життя. Знаєте, і я вірю, що кожен із нас ці слова вічного життя має зараз. Тоді їх мав Христос. А Христос, ось тут, в Біблії, Він живе Слово. І ці слова вічного життя ми читаємо кожен ранок, кожен вечір в Слові Божому. І навіть для людей, яких ми служили, яких ми вкладували, вони, яких ми привели в церкву, в Дім Божий, вони відійдуть. Знаєте, я вірю, що слова вічного життя, які ми говорили в їхні серця, якщо ми не зупинимося і ми будемо молитися за цих людей, вони рано чи пізно повернуться. Вони будуть з Христом, вони будуть з нами. Знаєте, ми люди, якщо з Христом так поводилися, і з нами так будуть поводитися, але Христос не зупинився. Він дійшов, Він звершив свою місію, ту, яку треба було йому звершити. Він був розп'ятий, Він воскрес, і зараз Він живий. І також і нам треба виконувати свою місію на цій землі. Ми інструмент в Божих руках. І треба дати Богу можливість використати кожного із нас, щоб Бог використовував. І хотів би сказати висновки і помолитися. Люди шукають людей, які їх можуть вислухати. Стань для когось людиною, яка вміє слухати. Люди шукають справжніх друзів. Стань для когось другом. Люди шукають справжньої любові. Покажи любов людям, яви їм Христа. Бог дав нам слово вічного життя. Ділись цим словом з іншими людьми. Якщо люди навіть відійдуть від церкви і від нас, не вичеркуй їх свого життя. Вони повернуться знову. Колись брат Саша Гайдаєнко ділився таким сном, йому снився сон, коли людей зачитували. І список був молитвений. І люди, які були в списку, вони йшли до Бога. Ті люди, які не були в списку, вони, Бог їх, як прообраз, да, вони не йшли до Бога. Як важливо нам не вичеркувати людей. Не важливо, як вони себе поводять. Як важливо, щоб в нас був цей список цих людей, за яких ми молимося, цих людей, за яких ми ходатайствуємо перед Богом. І Бог їх поверне назад. Наступну неділю у нас буде можливість цей день спасіння для людей, які не знають Ісуса Христа. І я хотів би помолитися за кожного із нас, щоб ми не соромилися і розказували людям про Бога і проводили їх в Дім Божий. Щоб ми були світлом для людей, які оточують нас. І щоб ми не зупинялися навіть тоді, коли нас відкидають люди. Давайте ми встанемо, помолимося.